Чи не щодня до екстрених служб надходять повідомлення про замінування того чи іншого об'єкту? Звісно, усі розуміють, що дзвінки зазвичай хибні, але перевірити інформацію мусять. Вже вкотре за останній час з'явилось чергове повідомлення про замінування у столиці. Цього разу Мінер вказав не на вокзал чи підземку, а на ресторан. Подробиці з місця події та про боротьбу з псевдомінерами розкаже Володимир Хом'як. Прямо у центрі Києва на вулиці Рогнідинській посеред ночі чути звуки сирен. Декілька машин швидкої допомоги та патрульні поліцейські примчали на виклик до одного з ресторанів. Хтось повідомив, що заклад заміновано. Прибула на місце і наша знімальна група. Один із київських ресторанів. Вход огорожен, туда никого не пускают, но, судя по всему, наличие взрывотехнической службы, этот ресторан заминирован. Полицейские на данную минуту отказываются что-либо комментировать. Все происходит вот буквально на наших глазах. Клієнтів ресторану у терміновому порядку евакуювали, а сам ресторан огородили стрічкою, аби туди ніхто не зайшов, поки працювали вибухотехніки. Однак ретельні пошуки вибухівки завершилися нічим. Коротко кажучи, поліцейські констатували, що виклик був хибним. Відзначимо, схожі випадки в Україні та й в Києві, зокрема, явище уже звичне. Чи не щодня спецслужбам доводиться виїжджати на неправдиві повідомлення про замінування то вокзалів, то станцій метрополітену, то інших громадських закладів. Шановний, куди ви? Несмотря на то, что само здание вокзала не работает, тем не менее поезда отходят по расписанию и к ним можно попасть через подземный переход. Службы працюють, розвідка прослуховується, встановлюється місце, з якого телефонували, з якого апарата, чи з таксофона, чи з мобільного. Тобто схема вже відпрацьована. Совершенно верно. Жартівників вдається знайти не завжди. Але от останній дзвінок киянина про нібито заміновану станцію метро Героїв Дніпра закінчився для нього невдало. Поліцейські затримали чоловіка на гарячому. Протягом останнього тижня вказаний громадянин двічі телефонував і повідомляв про замінування станції метрополітену Героїв Дніпра. Завдяки злагодженим діям працівників управління поліції в метрополітені та працівників СБУ вказаного правопорушника затримано. На гарячому недалеко від телефона, з якого здійснювався, останній був здійснений дзвінок. В поліції, кажуть, зловмисник уже не вперше, так би мовити, мінує. І його навіть затримували за такі жарти. Однак не судили, бо у чоловіка діагностовано проблеми із психікою. Окрім того, правоохоронці звертають увагу усіх, хто має плани пожартувати на рахунок замінування, що за такі забави передбачене доволі серйозне покарання – до 6 років ув'язнення і дуже солідний штраф.